Організатор нападів на товариство угорської культури в Ужгороді – житель Придністров'я. Про це у Фейсбуці написав голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль. За його інформацією, нападник – представник тамтешнього Міністерства держбезпеки. Правоохоронці вже затримали двох українців, причетних до злочину. Це жителі Черкаси Кропивницького. Геннадій Москаль каже, що чоловіки погодилися на провокацію, спокусившися на гроші. Нагадаю, обласний офіс організації закарпатських угорців підпалили вночі тиждень тому.